Це ви ж розумієте, звідки беруться тарифи? Тарифи беруться від собівартості вироблення послуги. Мова йде про те, в які котельні в якому стані, які мережі в якому стані, наскільки справедливо формуються інші витрати. Це є абсолютно принципово важливим. Тому все те, що формується сьогодні тут, формується саме місцевою владою. Якщо треба перевірити, сьогодні буде доручення для того, щоб ми перевірили цю інформацію і повідомили вам про результати цієї перевірки.